Місце молодості та натхнення. В Івано-Франківську відкрився центр здоров'я та краси МЕД. Для відновлення та відпочинку тут продумано все до дрібниць. Досвідчення естета та косметологи, каже засновниця Наталія Матвійці, оточують турботою кожного клієнта. Адже краса, переконана, це не лише зовнішній вигляд, а й внутрішня гармонія. І саме МЕД поєднує ці дві складові. До відвідувачів тут знаходять індивідуальний підхід, щоб вони відчули себе здоровішими, красивішими та впевненішими. Як косметолог я дуже люблю не тільки зовнішньо вирішувати питання з проблемою шкіри, там не тільки як акне, висипання, а теж внутрішньо. Тому що наша шкіра – це найбільший орган людини, і він насправді показує стан внутрішніх органів наших. От, тому і виникла концепція розробити комплексний підхід до оздоровлення. У нас послуга є ароматерапії, це доповнення до і в косметології я використовую, і в масажних техніках ми використовуємо. Ми використовуємо виключно натуральні ефірні олії з сертифікатом CPTG. Це означає, що це чистий сертифікат терапевтичного класу. Тобто їх можна вживати не тільки зовнішньо, але й внутрішньо. Для клієнтів центр пропонує широкий спектр послуг для збереження та продовження краси, молодості та здоров'я. Тут представлені інноваційні апаратні послуги для турботи за обличчям та тілом. Широкий спектр доглядових процедур, від провідних брендів, косметологія, трихологія та ароматерапія. І все це виконує досвідчена команда фахівців, яка працює у МЕД. Зараз де тенденція на природні, як дівчата виглядають. Також використовуються органічні масла. Ось, до прикладу, апарат Body Prime використовується для моделювання фігури і використовуються паралельно з ним ці ефірні олійки. Наприклад, олійка Кипарис для зміцнення судин. Та лише на цих процедурах центр зупинятися не збирається. І вже незабаром МЕД планує розширення своїх послуг, щоб кожен клієнт в одному місці зміг отримати все, що йому необхідно.